Отже, ми продовжуємо вивчати 3D Max, бо це є насучасний пакет, який содержить безліч засобів для архітекторів, дизайнерів, художників, фахівців в області мультимедіа. Лабораторна робота присвячена праці з модифікаторами. Я вам нагадаю, що більшу частину модифікаторів ми маємо змогу знайти на командній панелі у другій вкладинці, яка має назву Modify змінити. Ми будемо розглядати усі модифікатори на зразку Box. Якщо ви не бачите грані, натисніть F4 на клавіатурі. Отже, перший модифікатор, з яким ми будемо знайомитись, це модифікатор нойзу. Отже, я вам нагадую, що якщо потрібно змінити форму об'єкта, він має містити щільну мережу. Використовуючи на командній панелі кількість сегментів, додамо, наприклад, 20 сегментів за горизонталью шириною і довжиною. Ось на цьому прикладі. На прикладі, і я здублюю для використання цих елементів на інших прикладах. Перший наш модифікатор — це команда noise. Після завершення трансляції кожен з вас отримує цей документ. На базі цього документу ви його відкриєте в 3D Max та спробуєте повторити усі маніпуляції, які ми будемо в рамках трансляції робити. Отже, виділимо потрібний елемент, відкриємо стики модифікаторів ось цей список та додамо команду noise. У нижній вкладинці налаштувань ви бачите деякі елементи. По-перше, нам потрібно обрати strength, тобто напрям, у якому буде використовуватись зміни або спотворення. За вістю, наприклад, нехай це буде вісь Z спочатку. Додаємо відповідне значення. Після його додання ви бачите, що спотворення відбуваються за вістю Z. Далі згори ви бачите параметри Seed і Scale. Параметр Seed додає генератором випадкових чисел, додає різноманітні варіанти викривлень цього елементу. За допомогою параметра Scale масштабування ви маєте змогу змінити інтенсивність цих спотворень. Я дещо зменшу цей параметр за вісю Z для того, щоб ви могли побачити, як цей параметр, який додається у відсотках, змінює форму цих викривлень. А отже, цей модифікатор Noise має змогу вам дати інструмент
завдяки якому ви маєте можливості, наприклад, робити топології для поверхень, для майбутнього ландшафту, наприклад. Ви маєте змогу додавати викривлення за усіма трьома вісями, наприклад, вісь X, Y та Z. Також, якщо ви бачите вкладинцю Animation, вона відповідає за можливість анімувати цей ефект за часовою шкалою. Наприклад, за допомогою даного модифікатора можливо створити щось на кшталт водної поверхні. Наприклад, ми активуємо режим автокей, додаємо Animate Noise у нульовому кадрі та змінюємо його у сотому кадрі. При запуску анімації ви побачите, як випадково змінюється ця поверхня. Деякі модифікатори мають налаштування для створення анімації. Якщо анімація задіяна, навпроти цього параметру буде червоним кольором вказан цей елемент. Також, якщо ви, якщо вам потрібно зробити більш складні випадкові викривлення або спотворення, ви маєте можливість використовувати фрактальний режим. Регулятори фрактального режиму Rightness Iteration дозволяють коригувати інтенсивність цих спотворень. Отже, я маю надію, що вам зрозуміло, як можливо використовувати цей модифікатор у майбутньому. Так, наступний модифікатор, який ми подивимось, має назву. Має назву Stretch. Так. За допомогою цього модифікатора ми маємо змогу задавати інтенсивність розтягування та параметр Amplify коригує силу. Можливо задавати в деяких напрямах. За умовченням ви бачите вісі, за якими цей елемент можливо використовувати, це вісі X, Y та Z. Також є елемент, який має можливість скориговувати ці викривлення. Вкладинця Limits межі. Якщо її активувати, ви маєте змогу задати в одиницях виміру, на якій довжині буде використовуватись цей модифікатор. Також ви бачите, що межі цього елементу можуть бути далі, ніж об'єкт. Також у кожного модифікатору, якщо ви розгорнете в командній панелі, у стеку модифікаторів є можливість коригувати місце розташування керуючого елементу, який має назву Gizmo. Його можна, можливо, розповсюджувати за вісями та змінювати кут нахилу.
цього елементу. Це можливо для використання у любому модифікаторі. Наприклад, ось таке викривлення ми створили. Можливо, у модифікаторі Noise теж використовувати цей елемент. Його можна винести за межі самого елементу у кожному модифікаторі. Це нагадування з попереднього нашого курсу. Stretch. Наступний модифікатор, який ми розглянемо, це модифікатор Taper. На вкладинці налаштувань ви маєте змінювати його інтенсивність за допомогою параметру Unmount. Цей модифікатор має змогу звужувати чи розширяти відповідні елементи за Taper Axis, Primary Axis, якості первинної вісі вибрано вісь Z, але можливо використовувати і інші вісі, а також можливо використовувати параметр викривлення курв. Завдяки чому ми маємо змогу робити те, що робив попередній модифікатор Stretch. Але цей модифікатор, як ви бачите, має змогу більш ширше використовувати ці викривлення. Також ви маєте змогу за допомогою параметру Limits межі додати відповідний сегмент для викривлень. Тобто частина нашого елементу приймає участь у викривленні, а частина, яка за межами, не приймає. Завдяки чого можливо створювати досить складні елементи. Також є можливість використовувати та змінювати місце розповсюдження керуючого елементу гізмо завдяки переміщенню або оберту цього елементу. Ось така складна фігура була створена завдяки одному модифікатору. Наступний елемент, модифікатор, який ми розглянемо, має назву оберта або скручування. Це модифікатор Twist. Я довжину, тобто висоту, збільшу цього елементу, щоб бачити, як це робиться. У налаштуваннях вкладинці параметри ви бачите angle кут оберту за вісю за умовченням Z. Ви бачите, як ми маємо змогу викривляти в одну чи іншу напряму цей елемент, закручуючи його. Також параметр Bias, завдяки котрому ви маєте змогу змістити ці елементи скручування до гори чи до нижньої частини, чи до даху. Маємо змогу використовувати викривлення за відповідними вісями X, Y або Z з умовченням. Та ви маєте змогу використовувати limits, межі, для того, щоб задати частину, на яку розповсюджуються ці викривлення.
Також ми маємо змогу використовувати керуючий елемент Gizmo для того, щоб змінювати розповсюдження цих елементів викривлення. Отримуючи дуже складні форми. Отже, йдемо далі. Наступний елемент модифікатора, який ми подивимось, це модифікатор викривлення skew. За умовченням ви бачите встановлену вісь Z, завдяки котрій ми маємо змогу змінювати викривлення за неї. Можливо, за іншими вісями використовувати. Щоб було більш зрозуміло, я встановлю вісь Z. Також є можливість коригувати завдяки ліміті меж, встановлювати межі використання цього викривлення. Також є можливість змінювати керуючий елемент Gizmo. Або зміщувати або обертати його. Наступний елемент, наступний модифікатор, який ми розглянемо, буде стосуватись нашої попередньої лекції про топологію. Цей модифікатор має назву Spherify. Тобто, якщо вам потрібно буде у майбутньому генерувати топологію для, наприклад, обличчя людини, ви маєте змогу побачити, якщо ви користаєтесь сферою, що усі ці замкнені ребра схлопуються на полюсах верхньому та нижньому, завдяки чого ми маємо змогу полігони бачити різноманітні. Тільки на екваторі вони мають правильну форму, а ближче к полюсу вони змінюються за розмірами. Тобто полігональна мережа не є однородною. Якщо ви скористаєтесь геосферою, ви побачите, що вона розбита на трикутники. Отже, в деяких випадках ми рекомендуємо вам використовувати для моделювання, наприклад, облич, створивши правильний бокс, скористуйтесь модифікатором Spherify, завдяки котрому ви отримаєте полігональну мережу з однаковою топологією, з однаковими частинами полігонами за усіма напрямами, де не буде яких скосів та такого іншого. Отже, цей простий модифікатор дозволяє з любого об'єкту створити ось такі округлі елементи. Також
наступний модифікатор, який ми розглянемо, дозволяє нам створювати мережну структуру об'єкту. Модифікатор Lattice. Як він працює? Ми бачимо за ребрами, були утворені елементи нашого соліту об'єкту. У налаштуваннях ви побачите безліч цікавих налаштунків. Наприклад, параметр struts дозволяє нам створити ось ці перекладини відповідної форми. За умовченням кількість sides, ребер цих перекладин 4. Але ви маєте змогу зробити трикутний профіль, наприклад, або багатокутний, наприклад, якщо зробити 9 або більше кількість, то прямокутний профіль перетворюються до радіального профілю. Радіус цього елементу, якщо задати дуже великий, ви побачите, що форма буде порушена. Наступний елемент, який має назву joints, коригування цими елементами, об'єднання у місці, де ці переклади перетинаються, ви маєте змогу встановити цей елемент за відповідними розмірами. Наприклад, це може бути окта з відповідною кількістю сегментів. Якщо їх збільшити, то воно перетвориться до шару. Це може бути тетра. Трикутні елементи, але якщо збільшити кількість сегментів, теж вони перетворяться до шару. Ілі айкоса. Три відповідних варіанти створення цих елементів. Зменшимо дещо двічі цей сегмент. Ось таким чином ви маєте змогу зробити ось таку мережну структуру. Навіщо це можна використовувати? Наприклад, у складних механічних елементах, у решітках різноманітних компресорів та інших елементів. Наступний модифікатор, який потрібно обов'язково знати, це модифікатор трансформування вільної форми. Завдяки цьому модифікатору можливо робити майже усе це, що ми побачили у попередніх модифікаторах. Модифікатор редагування форми. Їх декілька. Наприклад, FFD222. Що це таке? Якщо ви розгорнете коригування у стикі модифікаторів, ви маєте змогу побачити керування контрольними точками. За допомогою того, що у нас є контрольні точки, ви маєте змогу змінювати ці контрольні точки, за якими буде скажатись форма об'єкта. Їх можна буде обертати, їх можна буде зміщувати, таке інше. Якщо потрібно зробити більш інтенсивний
викривлення об'єкту. Ви маєте змогу використовувати 3-3 на 3, 4-4 на 4. Або якщо і цього буде недостатньо, маєте змогу використовувати Freeform Deformation Box. Цей елемент дозволяє нам використовувати вільну кількість цих контрольних регуляторів. Натиснувши на Dimension Set Numbers of Point, ви маєте змогу обрати кількість сегментів коригування, збільшивши цю кількість, завдяки чого ви маєте змогу більш точно регулювати викривлення цих елементів. Використовуючи всі інструменти трансформації, які нам з вами відомі. Тобто я зараз використовую, наприклад, інструмент масштабування і інструменти переміщення і інструменти оберту, завдяки чого ви маєте змогу задавати вільні форми вашому об'єкту. Отже, це дуже потужний інструмент для створення вільних викривлень. Наступний інструмент, який ми ще не розглянули, це інструмент згибу. Це модифікатор Bend. Ви маєте змогу задати вісь для викривлень та кут нахилу в одному чи іншому напрямку. Я зроблю дещо вищий цей елемент. У цього модифікатору є параметри Angle Cut нахилу та Direction напрямок, завдяки чому ви маєте змогу змінювати напрям цього елементу. Також ми маємо змогу використовувати для викривлень інші вісі. Вісь Y, X або Z, отримуючи ось такі елементи. Також за допомогою Mesh Limits ви маєте змогу, як у попередніх варіантах, змінювати розповсюдження викривлень за довжиною цього об'єкту. Та також ви маєте змогу коригувати розташування керуючого елементу гізмо на самому об'єкті та можливість його обертання. Ось це майже всі базові модифікатори, які нам знадобляться у рамках вивчення нового. Але я хочу ще нагадати
деякі модифікатори, які ми вже вивчали в попередніх курсах. Наприклад, обов'язково пам'ятати модифікатор, який додає об'єму нашим елементам. Це модифікатор shell. Наприклад, перетворюємо у полігонально редагуємий об'єкт цей елемент, зайдемо до редагування та видалимо частину цих елементів. Можливо, я ще зроблю деякі викривлення за допомогою нойзу. Ось таке. Отже, ви бачите пустотілий об'єкт, який не має товщини. Стінки цього об'єкта не має товщини. Якщо використати на цьому об'єкті модифікатор shell, ви побачите, що товщина з'явиться. За умовченням було якесь значення. У налаштуваннях є два параметри, яким ми налаштовуємо цей елемент. Це Inner Unmount і Outer Unmount. Тобто внутрішній об'єм, товщина внутрішня. Або за потреби можливо додавати за допомогою товщиною знаружи. Кількість сегментів за товщиною, ось розподіл додається, якщо потрібно ущільнити мережу. А якщо не потрібно, можливо це не робити. Та бачите безліч цікавих можливостей по виділенню та такого іншого. У нашому поверхневому огляді ми не будемо більш детально розглядати усі подробиці використання цих модифікаторів. Модифікатор, який я не встиг тут ще додати, це базовий модифікатор, завдяки якому ми отримуємо високополігональну модель. Модифікатор турбозгладжування. Отже, якщо ми використовуємо цей модифікатор, полігональна мережа буде ущільнена у відповідну кількість разів ітерації. Якщо необхідно збільшити кількість, бачите, зараз ми маємо 200 тисяч полігонів, якщо збільшити кількість ітерацій мережі ущільниця, і кількість полігонів зросте на 50 тисяч. Ще збільшуємо вдвічі, 500, майже 500 тисяч полігонів. Ущільнювати мережу нам буде потрібно, якщо ми будемо працювати з ретопологією, інструментами ретопології або інструментами скульптингу та іншими елементами художнього моделювання. А також є декілька модифікаторів, які нам можуть бути у пригоді, це, наприклад, модифікатор симетрії.
як він працює. Наприклад, додамо чіпот, на базі котрого скористаємось цими модифікаторами. А я вам нагадаю, що у нас на панелі інструментів є команда, яка має назву Mirror. Завдяки цієї команді ви маєте змогу віддзеркалити цей елемент та за потреби створити копію цього елементу за відповідними вісями. Але коли ми використовуємо цю команду, ми створюємо два елемента. Якщо ми моделюємо в рамках одного об'єкту, ми маємо змогу використовувати команду, яка має назву симетрія. Отже, ми бачимо такий же інструментарій та бачимо можливості налаштувань планарного парадіального використання відображення за відповідними вісями, наприклад, вісь X, вісь Y та вісь Z. Також ви маєте змогу змінювати площину, за якою створюється відображення. І ви бачите, що це єдиний об'єкт створюється. Якщо використовувати команду відзеркалення міру, то ми створюємо додатковий об'єкт. Якщо використовувати модифікатор відображення симетрії, у нас створюється цільний об'єкт відображення. Також ви маєте змогу регулювати кут нахилу цього елементу, створюючи ось форми. Також ми маємо змогу декілька разів застосовувати ці команди для отримання ось таких дивних фігур. Наприклад, це єдиний об'єкт. Він має дуже складну топологію, яку можна буде допрацювати за бажанням. Отже, ми маємо змогу зменшити кількість полігонажу для використання на прикладі команди Symmetry. Це не є дуже важливо. Наприклад, у нас є ось така балка. Використовуючи команду Symmetry за цією балкою, ви маєте змогу, наприклад, зробити ось такі елементи, застосовуючи декілька разів та використовуючи зміну ви маєте змогу з однієї балки створити дуже складної форми
елементи, не використовуючи ніяких інших елементів. Та також ви маєте змогу використовувати не тільки інструменти оберту, але й інші інструменти для того, щоб моделювати. І це все було створено з єдиної балки однією командою симетрії. Завдяки чому ця команда може знадобитись при швидкому моделюванні різних графічних елементів. Є ще одна команда, яка дозволяє ущільнювати ортогональні мережі. Це команда Tessellate. В налаштуваннях ви бачите, які параметри можливо змінювати. Edge, Alpha і Center. Операції по ущільненню за фейсами або полігонами. Полігони – це більш цікаво. Та параметр Tension або натяг, завдяки котрому ви маєте змогу регулювати на местах перегибу форму полігональної мережі і кількість ітерацій. Кількість ітерацій ущільнення. Будь ласка, активуйте статистику, щоб бачити кількість полігонів, щоб ваш пристрій мог витримати відповідну кількість елементів. Наступна команда, яка це команда, яка створює скруглення ніфаски, це Chamfer. Отже, якщо потрібно згладити гострі кути, ви маєте змогу використовувати цю команду. Цю команду можливо, як і більшу частину модифікаторів, використовувати на якихось заданих елементах. Тобто, якщо у вас editable поле, маєте змогу обрати, наприклад, якусь частину та до неї застосувати цей параметр. Усі модифікатори можливо частково використовувати, якщо ви робите виділення відповідних елементів, модифікатори будуть використовуватись тільки до виділених елементів. Якщо ці елементи є, ви побачите у стекі модифікаторів напроти відповідних елементів ось такі позначки. Це може бути позначка використання виділених елементів полігонів чи елементів edge, ребра, чи елементів виділених, наприклад, точок. У усіх цих варіантах ви побачите відповідні позначки ось таким чином. Тобто буде застосовано ця команда лише до виділених елементів. Ось таким чином. Також є деякі модифікатори, які ми вивчали на попередніх курсах, які ми не розглянули сьогодні. Це модифікатори праці з плоскими елементами, з елементами сплайнів, тобто створення тіл оберту, створення тіл видавлювання, створення тіл за профілями,
так зване засіченнями створення елементів та інших. Кожен з вас отримає цей документ, мати назву модифікатори. Я додав до чату цей документ. Домашнє завдання – продублювати ось ці викривлення відповідними командами, відповідними модифікаторами та завантажити в якості виконаної роботи. Дякую за увагу, нехай вам щастить. На все добре. Thank you.